По-перше, це вже 7-ма едиція цього фестивалю. Фестиваль, який вже має свою традицію, своїх прихильників, своїх глядачів. Але цього року справді цей фестиваль має особливе значення, тому що він відбувається в умовах російської агресії проти України. Агресії, внаслідок якої Росія намагається знищити і українську культуру, і українське кіномистецтво, нищить кінотеатри, забороняє фактично людям користуватися кінематографією українською. І саме такий фестиваль допомагає нам врятувати не тільки українське кіно, але і показати всьому світові, що попри зусилля Путіна, ми все ж таки розвиваємося, ми творимо нові фільми, ми показуємо Україну світові, і це дуже важливо. І сьогоднішнє відкриття фестивалю також надважливо. Цей фестиваль роблять поляки, але присвячений він українському кіно і не перший рік. І я вважаю, що вони дуже великі молодці. А як на сьогоднішній день, це ще більше важливо, тому що увага до України повинна бути постійна. І наш дружній народ польський, вони стільки приділяють нам уваги, стільки підтримують наших людей. І переселенців дуже багато якраз в Польщі. І для них прийти саме на українське кіно – це важливо. І разом з поляками це об'єднує. Фільмовий. Вітаю панська разом з автором Заборським. Дякую, кажемо, фільмовий. Панська разом з фільмовий. Панська разом з фільмовий. Artur, że jest mi niezmiernie miło znowu współdzielić z Tobą teraz. Dla nas wszystkich trudny rok. Zastanawialiśmy się bardzo długo, czy zrobić galę otwarcia, czy rzeczywiście, czy tylko otworzyć, poprosić Państwa na film, ale nie. Święto ukraińskiego kina zwyciężyło. Cieszymy się, że możemy to kino pokazywać. Także wielkie brawa dla kina ukraińskiego. Glorious history and marvelous landscapes. For every village, town, and city. For freedom. This is Ukraine. Ни на що не пожаловалась. Тепер тут мене жінка.